Бліда поганка вклала на лікарняні ліжка батька та двох синів. Зараз вони в реанімації Львівської обласної клінічної лікарні у важкому стані і потребують переливання крові. Про це пишуть активісти у соцмережах. І закликають львів'ян стати донорами. Напередодні 1 жовтня батько збирав на полі звичайні гливи, стравою з яких пізніше і пригощалася родина. 2 жовтня чоловіка і його синів госпіталізували у реанімацію. Лікарі підозрюють, що причиною отруєння могла стати бліда поганка. Але точні результати будуть відомі завтра. Наразі тривають медичні аналізи. Перше отруєння цього сезону було 16 вересня. Тоді до лікарні потрапили 2 людей. Чоловік збирає гриби вже 35 років. Він ніколи там тих грибів, він вже 35 років збирає гриби, ми всі в сім'ї їмо ті гриби. Що стало? Чи були, по-перше, може були поля покроплені, таке ще може бути, бо він в лісі не збирає грибів, тільки в полях. Батько важчий, ми думаємо, що це є отруєння блідою поганкою, хоча підтвердження даного факту ще не маємо. Загроза в життю батька є, йому не потрібна кров, йому потрібна плазма. На даний момент нас лікарня забезпечує всім.